Починати завжди треба з себе. Така позиція і голови Закарпатської обласної адміністрації стала прикладом для громадськості. Анатолій Полосков як публічна особа скористався можливістю вакцинуватися за наявності залишків вакцини. Показати приклад, що це дійсно корисна справа, корисна як власне для себе, так і для наших оточуючих, що дуже важливо. Але не на другому місці, власне, захист себе від тої напасті, яка навколо нас. Маска, дистанція і так далі, все, про що ми давно знаємо, дотримання всього цього – це залог нашого здоров'я і нашого майбутнього. Вакцинація – це дуже великий крок якраз в напрямку захисту. Використання залишків вакцини для щеплення публічних осіб з метою популяризації імунізації – такі зміни в дорожній карті запровадження вакцинації проти COVID-19 внесені Міністерством охорони здоров'я. Це не тільки захист себе і профілактика захворювання для себе і для близьких, а це в тому числі вклад в створення колективного імунітету в суспільстві. А для цього треба принаймні 60-70% людей, які вакциновані або які, на жаль, вже перехворіли COVID-19, і при виникненні цього колективного імунітету вже можна буде нам вертатися до звичайного соціального життя. Це процедура з високим рівнем безпеки. І кількість, ми вже знаємо, побічних реакцій є незначною, і тому це треба робити і для себе, і для тих, хто оточує. Долучилися до публічної вакцинації закарпатські співаки та музиканти, зокрема лідерка гурту Марина і компанія та Віктор Єнсой Золтан Вайда з гурту «Рокаш». Кажуть, подали заявки на сайті Департаменту охорони здоров'я і вже напередодні отримали звістку, що можливість з'явилася. Нагадаю, в Закарпаття прибув перший транш вакцини проти COVID-19 – це 14,5 тисяч доз, цього вистачить на 7 250 осіб. Адже має бути дві дози на одну людину, повторно щеплюватися треба вже через місяць. Ну а в першу чергу, згідно дорожньої карти, щеплюватимуть лікарів, правоохоронців та освітян. Паралельно залишками вакцинуватимуть і публічних осіб. Дефіциту вакцини не буде, так каже голова обласної адміністрації.